Благоустрій двора і розваги для дітей. Громадська організація «Актив» Новогодацького району влаштувала суботник, цікавий для малечі. Разом із дітками розмалювали занедбаний паркан дитячого садочка, що у дворі 5-го будинку на Рубіновому бульварі. На 22 бетонних плитах тепер зображені казкові герої, а також логотипи спортивних секцій, куди можна віддати малюка. Усі малюнки виконали професійні художники, а розмалювали їх 120 дітей району. Для юних митців паралельно із творчим суботником влаштували свято. У дворі працювали аніматори, а наприкінці усіх пригостили тортом. Погода хорошая, решили сделать деткам праздник, решили посадить такое интересное мероприятие. Нам очень нравится, и посмотрите, какая красота. Сегодня столько было эмоций классных. Пальчики расставляйте. Вот так. Супер, Савочка. Есть. Опа, можно еще один след оставить. Далі у планах активістів Новокодацького району – благодійний забіг. Відбудеться він 2 червня на допомогу Андрію Дорошенку, батьку маленької донечки. Чоловік страждає від онкології та потребує операції у Сполучених Штатах. Детальна інформація щодо забігу найближчим часом з'явиться на сторінці Новокодацький район у мережі Facebook.